Всім привіт, з вами Денчик. Зараз я вам розповім, що за останній час мені вдалося продати на eBay. Перший лот, який в мене придбали, це армійські черевики Талан 43-го розміру. Демісезонні черевики, ось так вони виглядають. В цьому відео я не буду розповідати, за скільки я їх виставляв, скільки я заплатив на пошті, щоб відіслати ці черевики. Просто буду називати чистий прибуток, котрим в мене вийшов після вирахування усіх моїх витрат. І так, на цих черевиках я заробив 30 баксів. Поїхали далі. Наступний лот, який мені вдалося продати на eBay, це прозорий візор до мотошолому Shark. Новий візор, мені на ньому вдалося заробити чистими 15 баксів. До речі, якщо мене дивляться мотоциклісти з України, спеціально для вас маленьке оголошення. Окрім основної роботи, а також Ютубу, я ще займаюся тим, що у вільний час продаю мотоекіпірування. Так що, якщо когось цікавлять мотошоломи, мотоботи, там, мотокуртки або мотоштани, чи інший мотозахист, спеціально для вас знизу під відео я залишу посилання на сайт, де є багато усілякого класного мотоекіпу, котрий, до речі, не пахне секонд-хендом. Так що переходьте за посиланням, обирайте собі мотоекіп і готуйтесь до нового мотосезону. А ми їдемо далі. Наступний лот, котрий мені вдалося продати на eBay, це ось така от медаль. Ця медаль вручалася ветерану труда. У СРСР були такі заманухи, що коли людина довго пропрацювала, я не знаю, яку там кількість років, то замість того, щоб їй дати там величезну пенсію, їй давали ось таку медальку. Так, на цій медальці мені вдалося заробити 10 доларів. Їдемо далі. Наступний лот, який я продав, це знову черевики Талан, але вже в 39-му розмірі, і знов-таки на них вдалося заробити 30 баксів. А далі я продав наручний годинник Ракета, механічний, ось такий простенький, старенький радянський годинник, на ньому вдалося заробити небагато, 10 баксів. Наступний лот, котрий мені вдалося продати на eBay, і на ньому вдалося непогано заробити, це цифрова камера Canon PowerShot SX-160. На ньому мені вдалося заробити чистими 60 баксів. А от слідуючі лоти доволі цікаві. Їх купив один покупець, але в декілька етапів. Перший лот – це ось такий один кадр з негативної плівки. Чистий прибуток на ньому – 5 доларів. Поки я його там запаковував, готував до відправки, ще не встиг відправити, цей же покупець в мене купує наступний лот. І наступний лот – це знов негативи, але вже 6 кадрів одним лотом. І чистий прибуток на цій продажі ще 12 баксів. Добре, що на той момент я ще не встиг запакувати і відправити перше його замовлення. Тому я об'єднав ці два замовлення в одну посилку і відправив за один раз. Тільки-но я відправив цю посилку, на наступний день цей же покупець в мене купує ще 2 лоти. На цей раз я йому вже зробив 5 доларів знижки, відправив назад 5 баксів, щоб йому було приємно. І що ж він в мене купив? А купив він в мене знову негативи. Ось такий один кадр він купив. А ще до нього він купив ще 6 кадрів з цієї ж, до речі, плівки. І разом на цих двох лотах я заробив ще 15 доларів. Ось такі цікаві продажі в мене були на eBay. Якщо вам сподобалося це відео, поставте обов'язково вподобайку. Якщо ви вперше потрапили на цей канал, обов'язково підпишіться. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відосів. А з вами Денчик. Всім удачі і гарного настрою. Всім па-па.